Всім привіт! В минулому відео ви бачили, як у мене розлетілася клепка, яка повинна була тримати ось це вухо забральника. Я реально дуже щасливий, що це сталося тут в майстерні, а не у людини десь там вдома або, не дай Боже, на якомусь фестивалі. Зазвичай ці клепки ми беремо одразу заводські і клепаємо. В моєму варіанті ця клепка була зроблена вручну. І вона отримала деяке наклепування, що дало можливість їй просто зламатися, що недопустимо. Тому вводиться нове правило, що якщо у нас кована клепка, то її треба відпалити через пічку, щоб було повноцінне прибирання усіх накльопів або твердостей, щоб мінімізувати можливість обриву забральника. Знімаємо забральник, тобто знімаємо підшоломник, кольчугу. Зараз це все діло розкусуємо. Єдине, що радує, що, здається, всі елементи шолому нормально сходяться, нічого не клинить, бо іноді буває і таке, що все робилось, а потім на збірці воно все не працює. На жаль, так буває, але, знову ж таки, дуже важливо, що це сталося саме тут. Я дуже часто роблю певні тести з обладунками, щоб знати, як вони себе ведуть. Але іноді трапляються ось такі форс-мажори, коли щось пішло не так і треба оновлювати певні знання, нову інформацію і вводити нові правила. Наприклад, коли ми почали працювати з сталлю 30 ХГСА, я теж зробив великий тест, зробив шолом з забральником, загартували його і потім почали бити. І зрозуміли, що шоломи із 30 ХГСА не можна гартувати без відпалювання. Тобто, якщо ви просто його зварили і одразу гартуєте, то у вас висока ймовірність отримування тріщин біля зварювання, біля зварних швів, наприклад, як ось тут, від ударів. Тобто тріщини від ударів. І коли ми протестували це і змінили спосіб виготовлення, почали робити з такими конструкціями зварними і наклепаними повноцінне відпалювання, то ця проблема зникла. Я думаю, що з клепками треба пророблювати те саме, просто як я і говорив, зазвичай ми використовуємо більш простий метод виготовлення. Береться там велика клепка заводська і просто обточується. Я хотів понтанутися, зробив на відео його там красивенький, там видягнув, зробив його трикутним, красивим, а не врахував те, що вона може наклепатися, хоч це і сталь 3, а не якась там 45-та, 30 ГСА або У8, У9. І все одно сталася неприємність. Зараз я подумаю, чи можу я не відпарювати все, але при цьому, щоб можна було приклепати клепку. Давайте спробуємо, може отут зверху просто прибрати і все. Прикро, бо підшоломник білий, кольчуга мажеться на одразу чорні пальці. Я намагаюся тут зробити якось його, щоб все залишилося таке новеньке-біленьке, але з цим перероблюванням цього вже, мабуть, трошки буде підмарана тканинка. Що у нас тут? Треба знімати його. Вивертаємо, в принципі, майже вивертаємо. Все це діло майже вивертається, дійсно. Мабуть, залізу, мабуть, залізу всередину. Правда, я там наклеїв ще ізолончика. Треба його зняти тепер. Таке. Коротше, проблема рішаємо. Зараз буду робити клепку. Так, ось я відвернув бармицю, відпоров тільки саме те, що треба було.
Таким чином я зберіг оцей весь шов, дуже довгий, який вручну був зроблений, а також тут ще підшоломник пришитий. Тобто я відпоров тут підшоломник і в цьому місці бармицю. Це легко буде вернути на місце. Замотав ось стрейч пленкою, щоб не попортити, не загрязнити підшоломничок. Зараз там повичищаю все всередині, наклею ізолончика ще і зроблю нові клепки. Так, зараз буду вичищати всередині. Мабуть, трішки замажеться у мене підшоломник, але це сторона, яка якраз до купола йде. Її не видно. Цю сторону не жалко, головне її не коцнути, щоб воно не порвалось. Але я зможу це обережно зробити. Так, наша КШМ. Ну, я то зможу, але це так незручно, якщо чесно. Ладненько. Я буквально на ощуп там працюю і не бачу. Мені це не подобається. Ладно, може ось так. О! Єсть! Круто, технічно. Вот. Все. Обережненько зняли. Тепер можна зробити нові клепки. Клепки розклепав. Зараз побачимо. Дивіться. Розклепали. Одна і друга. А всередині, мабуть, не видно. Да, там погано видно, але зараз я там ще доклею ізолончика і можна буде піднімати підшоломник і пришивати його заново. Що ж, все доклеєно. Давайте назад підшоломничок, давай вивертайся. Оп-оп-оп. Є. Все. Давайте навіть на себе може візьмемо. Та ні, на себе не буду поки що. Пізніше вже. Хоп. Є. Хоп. Навіть більш-менш обережно зробили. Те, що тут брудне, це не страшно. Головне, що там всерединці, отам воно більш-менш чистеньке. Якщо чесно, воно вже було, це від пришивання. Там по-любому трошки за кольчужку візьмеш, потім там пальчиком візьмеш і все це біленьке перетворюється у сіреньке. Ну, ладно. Зараз мені залишається просто дошити ось тут барму, підшоломник і просто вдягнути назад барму і ще раз просунути проволоку. І все буде готово. Я сподіваюся. Так, нарешті я назад все причеплю. Що ж, вдягаємо забральник. Закривається. Треба трошки повитирати його. Все. Дійсно готово. Давайте навіть, може, вдінемо. Ні, ще не готово. Ще одна дрібничка. Зараз.
Так, щоб ці шплінти не випадали, сюди треба вставити ось такі кільця. Зараз. Оп. Раз. Ау. Так. І тепер друга сторона. Єсть. А ось тепер дійсно все готово. Нарешті так. Спробуємо вдягнути на себе. Ось так піднімається все це діло. Руки можна піднімати. Звичайно, кольчуга вона еластична. Це, мабуть, самий еластичний вид обладунку. Все це працює. Забрало піднімається і стоїть в піднятому положенні, що досить непогано, не одразу падає. Ну і щоб закрити його, вам треба тільки його нахилити. В забралі, звичайно, видно. У забралі, звичайно, видно не так гарно, як в типових бугуртних шоломах, але на те воно і реконструкція, щоб зробити саме так, як було у середньовіччі. Огляд детальний на цей шолом я зроблю на каналі з відеооглядами. А зараз всім дякую за увагу. Зверніть увагу, що зараз іде збір на ЗСУ від мене завдяки нашим фірменним брелочкам. Тобто, задонативши 400 гривень, ви отримаєте брелочок, а ці 400 гривень повністю йдуть на допомогу волонтерам. Отож, більш детальніша інформація внизу в описі під відео. Дякую за увагу ще раз. Всім пока!